Напередодні 20 червня представники трьох громадських організацій – правого сектору, Національного корпусу та Народної ради – зібралися під будівлею прокуратури Тернопільської області, аби отримати офіційний коментар по справі вбивства кременецького активіста Віталія Ващенка. Вже рік часу затягується, відповідно, немає замовників, навіть близько сліду десь в судовому процесі не тягнеться за ними. Відповідно, видно на судових процесах, що справа активно зливається і хорониться в прокуратурі. Само собою, що прокуратура має на меті посадити виконавців вбивства, але самих замовників, тобто там може бути варіантів багато. І відповідно, ми прийшли поцікавитися, як взагалі йде зараз перебіг справи. Оскільки довгий час працівники прокуратури ігнорували вимоги пікетувальників, ті у свою чергу перекрили дорогу біля міськради та біля архікатедри. Невдовзі дружина вбитого Віталія Ващенка таки змогла поспілкуватись із прокурором. Мене прийняли, вислухали, взяли моє звернення, причому зареєстрували, на відміну від Кременецької прокуратури, де звернень не реєструють, мотивуючи це якоюсь інструкцією Шокіна. Ну, тут все зареєстровано, все нормально. Уважно вислухав. Побажав співпраці, якщо треба звертатись в будь-який час на прийом. Ну, я вважаю, що слідство ведеться, можливо, не так швидко, як би хотілося. У той час самій установі сказали, що справа по вбивству активіста слухається в суді, тому до винесення вироку коментарів не буде. Активісти наголосили, якщо слідство щодо замовника злочину стоятиме на місці, то вони пікетуватимуть уже Генпрокуратуру у Києві.